Від Баухауза до Запоріжжя. У нашому місті відбулася презентація путівника по соцмісту та збірки матеріалів конференції «Баухауз Запоріжжя». Путівник і збірка є продовженням проєкту, організованого Генеральним консульством Федеративної Республіки Німеччина в партнерстві з арт-резиденцією «Конструктивізм» та «Урбан Формс Центр» з Харкова. Відтепер прогулятися вулицями соцміста можна буде з паперовим путівником у руках. На 24 сторінках усі цікавості, що збереглися, та навіть ті, що канули у небуття або навіть не були реалізовані. Та незважаючи на всю складність завдання, це не суто наукове видання, а путівник для широкого загалу. Тут вміщена мапа, по якій можна пройтися. Тобто, якщо людина навіть попадає в незнайоме місце, по-перше, він двомовний. Україно-англійський, з фотографіями, з описами до кожного будинку. Тобто тут розраховано все по локаціям. Людина йде по маршруту і дивиться на ті об'єкти, які може бачити. Путеводитель по соцгороду, тому що його ніколи не було. Стільки уваги мені було ще 10 років назад, скільки зараз. По крайній мірі, люди і власті стали знати, що таке шостий поселок і що він архітектурний пам'ятник, который находится в Запорожье. Все, что он входит, достоин ЮНЕСКО. Соцмісто було збудовано у існуючому на той момент загальноєвропейському контексті конструктивізму. В Германії ця течія відома як Баухаус. Тому німецький уряд зацікавився соцмістом Запоріжжя, яке зараз знаходиться не в кращому стані. Ми робимо це тому, що це дійсно рідкісний екземпляр житлового району епохи конструктивізму, що повністю зберігся. Таким чином, цей район має дійсно велике значення для європейської архітектури міжвоєнного періоду, в який німецькі архітектори Баухаусу зіграли ведучу роль. Проєкт стартував рік тому. Тоді до Запоріжжя приїхали більше сотні європейських експертів та експертів з модернізму. Вони були вражені соцмістом та палко підтримали ідею його збереження і популяризації. Найбільші дискусії викликала реставрація. С одной стороны, есть огромная пропасть между немецким опытом реставрации и тем, как работают законы по охране наследия там. И юридические аспекты, и практические аспекты, и даже химические анализы, как работает сама реставрация, как работает консервация, и школы консервационные, и как это работает здесь. Та насправді, завдяки цим проєктам звернуло увагу на соцміста і в самому Запоріжжі. Почали з бібліотеки на Добролюбово. Проєктувальники вже прорахували, скільки буде коштувати відновлення історичного образу. Стоимость около 15 миллионов гривен, чтобы сделать, восстановить тот образ, который был. Ну и одновременно все инженерное оборудование привести в соответствии с современными нормами. Та зараз починається ще один довгостроковий проєкт – внесення комплексу шостого селища до переліку Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Задля цього Німеччина готова підтримати проведення досліджень. Та тільки на оформлення усіх документів піде десь близько 5 років. Тому поки що у локаціях соцміста планують у наступному році провести фестиваль авангардного мистецтва.